Він неодноразово був у п'ятірці найкращих міст Європи. Його називають містом фестивалів та поліглотів, а ще серцем Прикарпаття. Це про Івано-Франківськ, якому сьогодні виповнюється 359 років. Як святкували цього року, бачила Жанна Дучак. Після тривалого карантину місто ніби ожило. Всі усміхнені з повітряними кульками. У центрі, як ніколи, людно. Усі прямують до ратуші, де ще зранку відкрилася виставка картин. І на кожному полотні головний герой свята – Івано-Франківськ. Так місцеві художники вітають своє місто із 359-річчям. Ви знаєте, в нього якась така є душа, як у людини. Це мало таких міст, в яких є душа. Тому хочеться писати. Душа лягає до душі. Студентка Богдана через карантин Івано-Франківську не була понад рік і спеціально приїхала, щоб привітати улюблене місто з днем народження. Бажаю стрімкого розвитку, щоб якнайбільше туристів сюди приїздило, тому що я вважаю, що наше місто заслуговує уваги, заслуговує бути одним з найвідоміших міст України. Саме 7 травня 1662 року Івано-Франківськ отримав Магдебурзьке право. Тоді місто іменувалося Станіславів, як його назвав засновник, польський шляхтич Андрій Потоцький. На 300-річчя його перейменували на Івано-Франківськ. Пані Рената розповідає історію міста своїм учням. Я приїхала з Польщі, і ми разом ходимо по місті, і трошки історії міста. Ну, колись це був Станіславів, сьогодні вже Івано-Франківськ. Місто є чудове. Мені дуже подобається, я тут уже 16 років, я дуже довольна, що я тут є. Щороку День міста святкують гучно, з концертами, турнірами та фестивалями. Деякі вже навіть стали міжнародними, як от свято ковалів. Корективи, звичайно, внесла пандемія. Цьогоріч програма скромна, більшість заходів онлайн. Втім, гостей це не злякало. Олексій з родиною приїхав із Києва. Ми дуже вражені, яке місто, все отреставровано. Бачимо, що жителі міста люблять своє місто, вони тут живуть, і вони так, ми відчули вже атмосферу таку свою. Ми вражені тим, як місто виглядає. Ми відразу порівняли з європейським містом. Та найбільш людно в палаці Потоцьких. Тут відкрили ковану інсталяцію «Крісло бургомістра». Насправді ми знаємо, що дуже багато людей люблять обговорювати, як же ж в місті має вестися господарка, тому ми пропонуємо прийти сюди, спробувати себе в ролі бургомістра. Побачити перед собою все місто, за собою відчути його якби архітектурний тил. Атракція швидко стала популярною. Щоб сісти в крісло, шикується черга. Посидіти в кріслі і відчути себе керманичем міста хочу і я. А крісло виявилося секретом. Крісло бургомістра не робить тебе бургомістром. А ввечері на гостей міста вже чекає виступ симфонічного оркестру та традиційні нічні кування. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.